estar en deporte. Татра є. Татра, хлопці. Дві татри. Ух ти. Вісімсот 878. О, а ще головки, алюміній є на головках. О, 1061, та він давно стоїть. А ці берлінські вагони, вони таке само віку. Наші вже поржавіли, а ті ще ні. О, 11.42, берлінський трамвай. А це 11.59, це 1008, це мій вагон. Після блискавки взяла 1008.